Чорнобильська атомна працює на комунізм 80-й рік. Новий день на ЧАЕС 82-й. Ще задовго до катастрофи працював Олександр Масик з атомниками, не передбачаючи, що згодом в одній з його робіт постане чорний монстр зруйнованого четвертого блока. Писав він його з натури. 100 картин ретроспективної експозиції представляють Олександра Масика як майстра широкого діапазону. Він вдало працює у темперному та олійному живописі, бездоганно володіє техніками афорту та лінориту. Свою любов до мистецтва художник успадкував від батька, відомого українського графіка Володимира Масика. Я йому дуже дякую за те, що він навчив мене так малювати і так сприймати життя. До людей відноситися з добром. І саме головне – любити природу, малювати її. І справді Олександр Масик поезію краси знаходить у, здавалося б, буденних сюжетах. Особливою яскравою експресією барв вражають морські пейзажі, у яких безмірно багато сонця. Останнім часом я дуже полюбляю писати морські пейзажі, але я ще не достиг хоча б не то, що Айвазовського. Ну, за приклад, у мене Пузирьков, художник Пузирьков. Його творчість настільки світла, настільки багата, не тільки фарбами, а й душею, що, мабуть, кожному українцю треба тут побувати. Щоб він міг передати свою душу своєму народові. Світлана Лушкарьова, Андрій Різниченко. Новини Першого національного. Київ.